СБУ продовжує розслідувати цю справу і здійснює всі необхідні слідчо-оперативні дії. Завдання спецслужби просте – це встановити і притягнути до відповідальності усіх організаторів цієї ботаферми. Окрема служба безпеки вивчає питання щодо причетності російських спецслужб до створення ботаферм в Україні. Звичайно, що і ця ботаферма не є виключенням у цьому контексті. Наразі маємо додаткові дані, які зараз активно опрацьовуємо. Важливо підкреслити, що і до війни, і особливо у воєнний час ворог неодноразово намагався розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Причому робив це завуальовано, нібито із середини. І тут важливо, що якраз інструментарій ботаферм і використовується для просування російських наративів. Інформаційна безпека – це надзвичайно важливий напрям роботи СБУ. Наприклад, з початку року Служба безпеки викрила понад 30 ботаферм, і ми продовжуємо такі викриття. Також ми припинили роботу майже тисячі інформаційних ресурсів, які шкодили державній безпеці України. При цьому заблокували понад 7 тисяч проросійських акаунтів. На вимогу СБУ заблоковано майже 500 YouTube-каналів із аудиторією більше 15 мільйонів підписників. Також спецслужба передала на блокування понад 1500 телеграм-каналів і ботів і більше 1500 акаунтів в Instagram, Facebook і TikTok.